Коли розпочалась повномасштабна, то мої дочці було 1,5 року, ми були в Ірпіні, і перші хвилини якось не вірилось в те, що щось почалося, щось буде таке масштабне. Ми з чоловіком взяли по парі змінного одягу і вийшли покласти його в машину. Вирішили поїхати за продуктами ще з'їздити, тому що вдома все на мінімуму. Виїхали, а ми жили з тої сторони Ірпеня, яка ближче до Києва, і вже назад повернутися були великі затори. І ми вирішили поїхати до брата чоловіка, який жив у Бучі. Туди ще приїхала сестра чоловіка зі своєю сім'єю. І першу добу ми пробули в напівпідвальному приміщенні, але незважаючи там на вибухи, на все, в мене були такі перемінчиві відчуття, тому що була з одної сторони щастя за те, що ми всі разом, тому що ми з чоловіком любимо зустрічатися з сім'єю, а то всі на роботах, то далеко десь їхати. І це відбувалося рідко. І ми ніби всією сім'єю, багато діток, але з другої сторони тут і вибухи, і небезпека, і потрібно думати, а що далі? Залишатися тут, їхати, підриваються мости, пропадає вода, вже в деяких районах пропадає світло. І ти розумієш, що ти не тільки за себе відповідальна, але за дитину, але з іншої сторони я розумію, що дитина мені дала таке відчуття повної якоїсь впевненості в своїй безпеці. Ми з чоловіком виїжджали, коли там казали, що спереду танки, в окопах, ми проїжджали окопи, де були військові в окопах, танків ми не бачили. З одної сторони, ти розумієш, що це така небезпека, але відчуваєш якийсь такий купол захисту, завдяки тому, що я мама і в мене є дитина, я відчувала якийсь такий спокій, тому що я була, я повинна була їй дати цей спокій. І ми виїхали в село до знайомих родичів, і нас там зібралося 20 людей, з яких 11 дітей, і ми там пробули тиждень всі разом. Такою великою комуною, там хтось готує, хтось з дітьми, хтось прибирає, хтось гуляє. І з одної сторони, це таке переповнення страхом за життя всіх близьких, рідних, хто залишився в Києві, хто залишився в Ірпіні, ти постійно на зв'язку, що як. А з іншої сторони, тут таке щастя, тут стільки навколо дітей, рідних, ми всі разом, ми маємо на це час, ми маємо нібито таку як відпустку з однієї сторони. Але з другої сторони, оці всі фактори, які її вимусили. І згодом дівчата вирішили, що вони поїдуть за кордон. Ми з чоловіком вирішили, я вирішила, що я не можу покинути ні в якому разі своєї сім'ї, чоловіка, і залишити дитину без чоловіка. І ми поїхали до моєї бабусі і пробули там ще, напевно, близько місяця, коли вже можна було плюс-мінус заїжджати в Ірпінь, то чоловік почав вже сюди їздити, тут допомагати прибирати, там. Ми лишались там. Але це теж час у бабусі був таким, по-перше, я ще з там підліткового віку не була у бабусі більш ніж 2 дні підряд. А тут так як повернення і до дитинства, і до цього спокою. І що бабуся змогла провести час зі мною, там, з правнучкою. І у нас, в принципі, не було там, не потрібно було бігти на роботу, не потрібно було шукати заробітку. Є гроші на продукти і клас. Є гроші на якісь мінімальні там іграшки для дитини, чи там чоловік подарував мені там саму дешеву туш для Вії, це було таке величезне щастя. І оці постійно межуючі відчуття. Але що мені принесла з одної сторони війна, це те, що я завжди розумію, що мій чоловік і моя дитина можуть мене втратити в будь-який час. Зараз вже діти, нас двоє. І те, що я можу втратити в будь-який час, і це дає таке, що потрібно вкластися, наповно віддатися тепло, любов, по мінімуму сварити, по мінімуму там напрягатися за якесь зовнішнє. З іншої сторони, в мене навпаки, до війни я постійно собі в чомусь відмовляла, та те мені не потрібно, а це, можливо, щось є важливіше. А зараз, коли ще не як не зараз, там вдома ремонт роблю, тому що, навіть хай ми там день поживемо в комфортних умовах, але ми проживемо цей день в класних умовах. Там. Хай я один раз скористаюсь тією косметикою, чи один раз вдягну цю одежу, але я класно буду вдягнути, я буду себе відчувати впевнено. І так само до дітей. Я намагаюся найбільше віддавати їм хорошого. І я думаю, що якби не цей фактор війни, можливо, я була б якась іншою. Так само я довго думала, що мені потрібно змінювати професію, і зараз я вирішила, що а коли, якщо не зараз, навіть якщо я почну вчитися і з цього нічого не вийде, чи прийдеться мені покинути і поїхати, я вже цей шлях.